Вітаю на годиннику 7.30 ранку. І ми розпочинаємо інформаційний день вівторка, 6 серпня. У студії Ірина Мочульська. Вітаю. У Мостиської дитячої школи мистецтв, яка перебуває на балансі Мостиської районної державної адміністрації, можуть забрати приміщення. Про це повідомив директор школи Богдан Река. За словами міського голови Мостиськ Сергія Сторожука, дитяча школа мистецтв розташована у двоповерховій будівлі, яка належить міській раді. Міська рада обіцяє для Мостиської дитячої школи мистецтв віддати другий поверх цього будинку, розповідає Сергій Сторожук. А на першому поверсі будинку розмістити Мостиську дитячу музичну школу, яка належить Мостиській міській раді. Проблема в тому, що міський голова пішов на конфлікт, ми мали в оренді то приміщення, воно належить міській раді. Подали в суд про виселення з приміщення. І хочуть забрати нам то приміщення. Йшли перемовини про те, щоб перший поверх залишити їм. Другий поверх віддати нам. Ну, два питання головні. От приміщення і друге субвенції за навчання дітей, тому що не вистачає грошей в районному бюджеті на виплату заробітної плати викладачам школи. Субвенції, як такої, міська рада не буде давати. Це виключно, ми не маємо звідки. І на тому всякі розмови. О. А приміщення нехай, будь ласка. Я кажу, один поверх їхній, другий наший. І це, я думаю, буде по-братськи. Детальніше про це дивіться у випусках новин упродовж дня. А для Західноукраїнського медичного центру фонд «Таблеточки» придбав сучасне рентгенобладнання. Його вартість – 2 мільйони 100 тисяч гривень. Наприкінці липня благодійний фонд поставив нову мобільну цифрову рентгендугу французького виробництва, повідомила комунікаційна директорка фонду «Таблеточки» Олена Шкарпова. Апарат зробить складні операційні втручання безпечнішими для дітей та допоможе стежити за станом пацієнтів у режимі реального часу. Нова рентгендуга була придбана замість старого апарату 1976 року випуску, замінити який лікарня не могла за власні гроші. Нагадаю, Західноукраїнський медичний центр є дитячою лікарнею, яка щорічно надає допомогу понад 6 тисячам дітей та підлітків з гострими та хронічними захворюваннями. Як повідомила Олена Шкарпова, новий рентген-апарат дозволить лікувати понад 500 дітей щорічно зі всього Західного регіону. У Львові реставрують кам'яницю Корнякта, що на площі Ринок 6. Вона є одним із відділів Львівського історичного музею. За словами заступника директора цього музею Юрія Сілецького, там реставрують стелю одного із залів кам'яниці. Докладніше – далі у сюжеті. Реставрують стелю 8 фахівців. Вони працюють 5 днів на тиждень по 8 годин щодня. Зараз ми робимо до виборку залишок фарбового шару, розм'якшуючи їх водно-спиртовим розчином. Після того, як реставратори знімуть перший прошарок малюнків, стіни оброблятимуть спеціальною хімічною речовиною. Реставраційні роботи в залі Королівської кам'яниці розпочалися місяць тому. Зараз проводяться такий перший етап реставраційних робіт на стелі, дерев'яній стелі конференц-залу. Проект фінансують коштом Міністерства культури Польщі. Вартість реставрації близько 600 тисяч гривень. Наступного року планують реставрувати стіни. Проект фактично розпочався минулого року, оскільки минулого року реставратори здійснили спочатку обстеження стін і обстеження стелі, оскільки це є ренесансна будівля, одна з найбільших і найкрасивіших ренесансних будівель міста Львова. Ну, власне, переслідуємо мету, щоб максимально відтворити автентичність цього залу. Реставраційні роботи у кам'яниці Корнякта розпочали 1 липня. Завершити стелю планують до кінця осені. Наталія Кужик, Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. І на завершення про погоду. Синоптики у Львові та області прогнозують сьогодні хмарну погоду з проясненнями та короткочасні дощі, а місцями грози. Вдень синоптики прогнозують, що стовпчик термометра підніметься до плюс 27 градусів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. І це всі новини на цю мить. Далі в ефірі «Добрий ранок», там ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами.